На операційному столі 45-річний чоловік, якому лікарі встановили діагноз рак легень. Оперуватиме пацієнта датський хірург Генрі Хансен. Ми будемо видаляти верхню частину правого легеня, в якому є злоякісна пухлина. Що особливо в цій операції, це те, що вона буде мінімально інвазивна. Ми зробимо тільки три маленьких надрізи, що є набагато більш лагідним та лояльним для тіла, для організму пацієнта. За допомогою камер, встановлених на обладнанні, хірург бачить місце ураження і видаляє пухлину. У Данії подібне втручання – це стандартне лікування. Хоч вартість операції від 5 до 10 тисяч євро, розповідає хірург Хансен, перевагами є мінімальна травматизація та швидке відновлення пацієнта. Перебування пацієнта в лікарні зводиться до 2-3 днів після оперативного втручання. Також знижується набагато ризик ниркової недостатності та інших ускладнень, які є досить серйозними для пацієнта. Пацієнт, який прийшов саме таке оперативне втручання, він набагато швидше відновлюється і тому він потребує менше соціального захисту від держави. Операція з видалення пухлини тривала близько 2 годин, розповідає хірург Подільського центру онкології Сергій Притуляк. Лікар переймав досвід у датського колеги. Пацієнт переніс дуже задовільне це оперативне втручання, ніяких ускладнень не було, операція пройшла чудово. За словами медика, у Вінниці зробили 20 подібних операцій, але через дороговартісне обладнання вони є не стільки затребуваними, як традиційні. Аліна Бабій, Юрій Кубанчук, новини.